та груп. Властивості елементів моноїду та груп. Задана якась операція, з якою М буде моноїдом. Нехай М в моноїді, нехай є нейтральний елемент. Є нейтральний елемент. Тоді цей елемент єдиний. Тобто у моноїді не може існувати два різних елементи, кожен з яких є нейтральним. У моноїді не може існувати два різних елементи, кожен з яких є нейтральним. Ну, давайте будемо цим доводити. Для того, щоб це довести, нам треба, мабуть, формалізувати цю умову. Взагалі кажучи, коли в нас є задача на доведення, то 80% успіху – це правильно сформулювати умову задачі. Вона може бути сформульована як завгодно, а нам її треба спершу переформулювати у зручному для доведення вигляду. У зручному для доведення вигляду. Який вигляд тут буде зручним для доведення? Можна записати так. От нам треба довести таке твердження. Якщо є нейтральний і є штрих також нейтральний, то є дорівнює є штрих. Буде це формулювання еквівалентним ось цьому? Буде. Але доводити його вже значно краще. Ну, в кого є якісь ідеї? Нехай є недорівнює є штрих. Але і є штрих – це нейтральний елемент. Взагалі, в алгебрі, ну, принаймні у нашій алгебрі, супротивного є такий дуже потужний метод. І я вам раджу, якщо ви дивитесь на твердження і не знаєте, як його довести, спробуйте від супротивного. В більшості випадків воно так і буде доводити. Не завжди, але більшість. Так. Ну, припустили ми, що є два різних нейтральних елементи. Далі. Далі любого G, G равняється G. Так. Для будь-якого G, що належить M, буде виконуватись. G равняється G. Так. І G равняється G. Так. Тоді є штрих G равняється є G. Так. Сокращаємо G. А що значить сокращаємо? Деление G. Как это деление? Откуда у нас тут деление? Это не число. У нас есть только операция умножения какая-то. У нас задано то, что поскольку это операция, то результат операции у нас единственный. А он единственный. То есть она, они сказали, что такого нет. Результат для разных пар может быть одинаковым. Посмотрите, 3 плюс 1 равно 4 и 2 плюс 2 равно 4. То есть такого нет, что если результат одинаков, то одинаковый. Да, это у кого?
дополняется и. Поделить мы не можем, у нас никакого деления здесь нет. Это вообще не числа, а тумбочки. Ну вот, собственно, и... Если мы еще с применем... Сейчас я вас послушаю, да. Поскольку у нас эти два элемента, ну, лежат в этом множестве, то они, ну, на друг друга работают. Это как? Ну, есть, ну, есть три, они. Так, я поняла, отличная идея. Так, а вы что хотели сказать? Да. Ну, то есть, вот я очень хорошо, что вы сразу вот с этим столкнулись. Потому что это любимый прикол студента, да? У нас есть равенство, а теперь сократим на же. Еще раз, же это не число. Сокращать на него нельзя, даже если оно не ноль. Вот. То есть это наши любимые грабли, мы на них еще не один раз наступим. Ну, постарайтесь количество наступаний свести к минимуму. Так. Повертаємось от сюди. От сюди повертаємось. І як нам зразу двоє студентів запропонували, розглянемо ось такий довідок. Є на є штук. І чому цей довідок буде дорівнюватися? Оскільки є нейтральний елемент, то коли ми на нього вложимо є штрих, то маємо отримати є штрих. З іншого боку, є штрих теж нейтральний елемент. Тому коли ми на нього множимо «є», то маємо отримати «є». Ну от, власне, і все. Да? Навіть від супротивного нам не знадобилося. Хоча ми могли тут сказати, припустимо, що вони не дорівнюють, перемножимо і прийшли до суперечності з нашим припущенням. Можна було так. Ну, але навіть і без супротивного воно на даному випадку все вийшло. Так, які є питання до цього доведення? Немає. Добре. Наступне твердження. Нехай вже група. Тоді. Для будь-якого елементу А, елемент А в мінус першому єдиний. Я зараз запишу. Ні, не буду записувати, буде вам вчитися робити. Для будь-якого А існує єдиний обернений до нього елемент. Ну, давайте це доведемо. Давайте переформулюємо. Нехай А в мінус першому обернений до А. І нехай ще є якийсь елемент А' теж обернений до А. Треба довести, що А мінус першому дорівнює А'. Всі згодні, що це еквівалентне формулювання оцього висловлення. Тобто, якщо в нас є два обернених елементи, то вони рівні між собою. Це буде означати, що обернений елемент є два. Доведення дуже схоже, можливо, ви самі вже бачите, як це доводить. Дуже схоже на попередній бок, трошки тише. Давайте візьмемо, якщо обернений елемент, то ми беремо А мінус першого на А, хоча потрібно є. Так. А тоді... Ну, то есть, действуем по тому же шаблону, да? А в минус первой на А равно Е, а штрих на А равно Е, значит, они между собой равны, значит, сокращаем на А и получаем больше Е. Но здесь уже есть деление, это группа. Здесь есть деление, просто вы его еще не видите. Так, ну, вы это
Так, еще какие идеи? Хорошо, давайте перемножим три элемента. Там мы множили два, здесь надо перемножить три. Подсказка. Какие три элемента? Только в правильном порядке. Перемножим вот так. Поскольку это единичный элемент, да, у нас же h' обратно, то это будет e на a минус 1, a минус 1. З іншого боку, оце теж одиничний елемент. Тому це буде дорівнювати, a на e, h' на e, і буде дорівнювати h'. Власне, і все доведено. Так, які є собі питання? От оце абстрактна алгебра. Да? Добро пожаловать в абстрактну алгебру. Такими речами ми будемо займатися почти весь цей семестр. Так, до оцих двох тверджень немає питань? Доводимо наступне. Це в нас був пункт А, пункт Б. Що таке а в мінус першому і ще раз в мінус першому? Це буде а за означенням. За означенням, тому що а в мінус першому на а дорівнює а на а в мінус першому дорівнює одиниці. Тобто якщо а в мінус першому обернений до а, то з цієї ж самої рівності випливає, що а обернений до а в мінус першому. Так, добре. Пункт В. Якщо ми перемножили два елементи, а потім хочемо взяти обернений до добутку, як оцей обернений до добутку можна виразити через обернені до елементів А і Б? Давайте подивимося а мінус першому на б мінус першому. Що означає, що оцей елемент обернений до оцього? Що це означає? Що їх добуток дорівнює одиниці. Ну, в общем-то, непонятно. Можете да, можете. Комутативної групи, да, произвольної, взагалі говоря, не факт. А от якби тут було b в мінус першому, яке б скоротилося за цим b, а потім a в мінус першому, то тоді все було б краще. Тобто щось тут пішло не так. От, іменно. Перетворити
А, х дорівнює b. Якби це було просте множення, то ми б що сказали? Якщо а не дорівнює нулю, то розділимо на а. Тут розділити ми не можемо. У нас немає операції ділення. Але я вам казала, що вона взагалі-то є, просто ви ще її не бачите. Але я тут почула правильну думку – домножити ліву і праву частину на а мінус перші. Домножимо ліву і праву частину на а мінус перші зліва, бо якщо домножимо справа, то тут і залишилось зліва. Отримаємо а мінус перші на а на х дорівнює а мінус перші на b. Оце в нас одиничка на х – це буде х, тобто отримали розв'язок, х дорівнює а мінус першому на b. Перевірка. Підставимо оце рівняння значення х, і буде а на а мінус першому на b, дійсно дорівнює b. Так, друге, оце твердження. Залиште кілька рядочків і доведіть його, будь ласка, самостійно. Тут що треба буде зробити? Теж домножити на а мінус першому, але справа. Да? Ліву і праву частину домножити на а мінус першому справа. Так, які ще є питання до цього твердження? Чому ж тут доказати єдиність? Надо доказати то, що... Ага, так. Єдиність ми не довели. Звідки буде випливати єдиність? Звідси, що ось такий вираз у нас має єдине значення. Такий вираз має єдине значення. Так. Але це якщо ми шукаємо розв'язок таким шляхом. А взагалі-то кажучи, якщо в нас є два розв'язки ось такого рівняння, чому вони мають бути рівними між собою? Якщо в нас є два розв'язки, чому вони мають бути рівними? Єдиність. От нехай у нас ax дорівнює b і ax' дорівнює b. Чому х дорівнює х? Ну, звідси домножуючи, ми отримуємо х дорівнює а в мінус першому b, а звідси домножуючи все те ж саме, отримуємо х дорівнює а в мінус першому b. Отже, якщо два елементи дорівнюють третьому, то вони рівні між собою. Це точка запитання. Зрозуміли, так? Звідки рівні? Добре. Якщо більше сюди питань немає, запишемо ще одне таке твердження. Не твердження, а запишемо кілька означень.